Приблизно за місяць до війни мені приснився страшний сон, і я відчула щось недобре. То була темрява, вибухи, тихенько йшли кудись люди, і зруйновані дома, і якась жовта піна підходила до наших ніг. А коли 24 лютого в нашу країну, в прекрасну країну, прийшла війна, я, як і багато людей, розгубилась. Я не знала, ми не знали, що нам робити, що нам чекати, куди нам бігти і як діяти. До цього я багато малювала, і мої твори були пов'язані з дітками, з жінками, з материнством і з любов'ю до життя. А потім ступор, біль, розгубленість паралізували мене, залишилась тільки тривога. Ми з чоловіком залишились вдома, а дітки з онуками виїхали з країни. Першу воєнну картину я намалювала приблизно через пару місяців під впливом жахіттів, які коїли російські окупанти. Вони бомбили мирні міста, мирні дома, люди тікали, ховались, гинули. Скрізь були руїни, з-під яких доставали як дорослих, так і дітей. Багато діток залишилось сиротами. Дивлячись на ці жахи, мені зі сльозами на очах захотілося свої емоції викласти на полотно. Цю картину я назвала «Даже янголи плачуть». На ній зображені дітки, які лякаються самольотів, вибухів, ракет. І янгол, котрий плаче, не видержує. І це картини, де люди залишались без своїх домівок, де їх рятували. Це неможливо передати словами. А це мами з дітками, які ховались по підвалах, по метро, де тільки можна було. І літак наших захисників. Скільки загиблих і зґвалтованих приходилось ховати у дворах між руїнами. Цю картину я присвятила жертвам насильства, тортурам, які творили окупанти. Це були і маленькі дівчатка, і хлопчики, і дорослі, і жінки, і не тільки. Ніків не призгували. Назва цих картин – «Молитва за Україну» і «Змучена, но не скорена». Картина називається «Так хочеться миру». Наші захисники. Хай буде весна, і нас не зламає війна. У Юлузі червона калина. Пісня Джамали. І це теж наша Джамала. До нашої перемоги залишилось зовсім трошки. Дякуємо нашим друзям, всім, хто нас підтримує, хто в нас вірить. Слава нашим ЗСУ! Слава Україні! Героям слава!